В ефірі новини для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Червонокнижні орхідеї цвітуть у Національному природному парку Мале Полісся поблизу Ізяслава. Їхня наукова назва – курочка чимерникоподібна. Ця квітка – представниця рідкісного виду рослини обхідних, які зростають у вологих лісах Полісся та Карпатського регіону. Рідкісну квітку їздили шукати й ми. На червонокнижну орхідею, яка саме цвіте, ми натрапили в гущині гідрологічного заказника місцевого значення з назвою «Гнилий ріг». У Національному природному парку Мале Полісся, каже його старший науковий співробітник Наталія Кратесюк, росте кілька видів орхідей. Вона дійсно є унікальною, надзвичайною, взагалі всі орхідні, а в нас їх зростає 7 видів на території парку. Вони є всі надзвичайними квітами. В основному зростає на Поліссі, в Карпатському регіоні, також зустрічається на території гірського Криму. Зі слів Наталії Кратесюк, чіпати дикорослу орхідею не можна. За зірвану чи понівечену квітку, занесену до Червоної книги України, за статтею 90 передбачається штраф від 20 до 30 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян із конфіскацією рослин, а для посадових осіб – від 30 до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Рослини, які занесені до Червоної книги, а також рослини, які занесені до європейських червоних списків, це рослини, які знаходяться під охороною. Зривати ні в якому разі ці рослини не можна, звичайно, для того, щоб зберегти сталість популяції цих рослин, зберегти їх для майбутніх поколінь. У Національному природному парку Мале Полісся ростуть 23 червонокнижні види рослин. Зараз ви бачите росичку круглолисту – хижу рослину, яка харчується дрібними комахами. І ця рослина, яка зростає в воді, хижак – це рідкісний також червонокнижний пухирник. Він живиться дрібними річковими молюсками, іншими тваринками. А реліктова рослина з назвою «зелениця сплюснута» дожила до 21 століття з льодовикового періоду, каже Наталія Кратесюк. Стосовно тварин, то занесених до Червоної книги України на території парку мешкає 56 видів савців, комах, птахів та інших представників фауни. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини. Майстер-класом з виготовленням ляльки-мотанки відзначили День хрещення Київської Русі у Хмельницькому обласному художньому музеї. За словами завідувачки науково-просвітницьким відділом музею Світлани Шемчук, захід проводиться в рамках проєкту «Майстерня родинної творчості». Як все відбувалося, бачила Леся Боровець. 12 відвідувачів обласного художнього музею завітали на майстер-клас народного мистецтва. Виготовляли ляльку-мотанку. Перед початком уроку їм провели екскурсію музейними залами, розповідає завідувачка науково-просвітницьким відділом музею Світлана Шемчук. Ми проводимо ось таку благодійну нашу майстерню родинної творчості. Ось такому невеличкому родинному колі товариства молодих людей з інвалідністю «Перспектива», а тут саме більшість таких, це народне мистецтво, воно не просто відроджується нині, воно дає можливість людині відчути оцю доброту і красу, а головне – дбайливість, турботу оточуючих про них. Відгукнулися на запрошення відвідати майстер-клас мати з донькою – Ольга та Юлія Захожі. За словами Ольги, українські традиції мають передаватися від батьків до дітей. Прагнемо передавати всі ті знання, наші звичаї, традиції сімейні, які передаються від батьків до дітей. І тому, от, щоб ця така культура наша не занепадала, от, варто її розвивати і передавати нашим дітям. Восьмирічна Юлія Захожа розповідає, вдома часто малюють та виготовляють ветинанки всією родиною. У музеї дізналася чимало нового та цікавого. Мені було цікаво дізнатися про ляльки-мотанки, як їх робити. Трішки буває важко, але мама мені допомагає. Я дізналася більше про картини і більше про різних художників. На майстер-класі цього разу виготовляла ляльку-мотанку у вигляді янгола. Чому, пояснює народна майстриня лялькарка Оксана Буймістер. Щоб більше світла засвітилося в світі, можливо, для того, щоб здійснювалися бажання, можливо, для того, щоб подарувати цим людям ще якусь підтримку, ангела-охоронця в допомогу. За словами майстрині, займатися цією творчістю вона почала з дитинства. На урок принесла чимало авторських виробів, один з яких – намисто роду у вигляді 15 лялечок-мотанок на одній нитці. Це про єдність взаємопоколінь, це про передачу енергії від нащадків до їхніх предків. Це про те, що наш рід завжди підтримує і допомагає нам до сьомого коліна. І він завжди готовий нам допомогти, коли ми до нього звернемося. Просто треба попросити про це. Мотанки потрібно виготовляти
виставляти з гарним настроєм у гармонії з собою, радить майстриня. Тоді вони нестимуть позитивну енергетику. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре!